спочатку було слово. Тож, нехай буде слово, яке знайде свого адресата та відлуння відізветься у його серці. Зберігаючи голоси близьких людей, наших українців, даруючи тепло емоцій, час свого життя та об'єднуючи усіх вібраціями мови, ми ініціюємо наш казковий флешмоб. Рукавичка. Українська казка. Ішов дід лісом, а за ним біг песик. Ішов дід, ішов, та й загубив рукавичку. Ось біжить мишка, влізла в цю рукавицю і каже: «Тут я житиму». А в цей час жаба стрип, стрип, питає: «Хто, хто в рукавичці живе?» «Це я, мишка-пошкрябушка. А ти хто?» «А я жабка-пострибушка. Пусти мене! Іди!» Ось їх уже двоє. Біжить зайчик. Підбіг до рукавички і питає: «Хто, хто в рукавичці живе?» «Я, мишка-пошкрябушка. «То я, жабка-пострибушка. А ти хто?» «А я, зайчик-побігайчик. Пустіть мене! Іди!» Ось їх уже троє. Біжить лисичка. «Хто, хто в рукавичці живе?» «Я, мишка-пошкрябушка». «Я, жабка-пострибушка». «І я, зайчик-побігайчик. А ти хто?» «А я, лисичка-сестричка. Пустіть і мене!» Ось їх уже четверо сидить. Зирк, біжить вовчик. І теж до рукавички. І запитує: «Хто в рукавичці живе?» «Я, мишка-пошкрябушка». «Я, жабка-пострибушка». «Я, зайчик-побігайчик». «Я, лисичка-сестричка. А ти хто?» «А я, вовчик-братик. Пустіть і мене!» «Ну, вже йди!» У лісі цей уже стало їх п'ятеро. Аж тут бреде кабан. «Хро, хро, хро, хто в рукавичці живе?» «Це я, мишка-пошкрябушка». «Я, жабка-пострибушка». «Я, зайчик-побігайчик». «Я, лисичка-сестричка». «Это я, вовчик-братик. А ти хто?» «А я, кабан і клон. Пустіть й мене!» Оце так біда, усім в рукавичку хочеться. «Тобі ж не влізти!» «Якось влізу, пустіть!» «Ну що з тобою поробиш? Лізь давай!» У ліс і цей. Уже їх шестеро. І так їм тісно, що не повернутися. А тут затріщало гілля. І лізе ведмідь і теж до рукавички підходить. І реве ведмідь: «Хто, хто в рукавичці живе?» «Це я, мишка-пошкрябушка». «Я, жабка-пострибушка». «Я, зайчик-побігайчик». «Я, лисичка-сестричка». «Я, вовчик-братик». «Я, кабан і клон. А ти хто?» «О-о-о, вас тут забагато. А я ведмідь, баточко. Пустіть й мене!» «Як же ми тебе пустимо? Адже й так тісно!» «Та як-небудь! Ну, вже йди, ну тільки з краєчку!» У ліс і цей. Семеро стало. І так тісно, що рукавиця от-от розірветься. А тим часом дід побачив, немає рукавиці. Він тоді пішов її шукати. А песик попереду біг. Біг, біг. Дивиться, лежить рукавичка і ворушиться. Песик. Руф, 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 руф. Звірі злякалися, з рукавиці вибігли. Та в різнобіч лісу. А дід прийшов і забрав рукавичку. Долучайтеся до нашого проєкту «Зимові вечори». Ми чекаємо на ваші казки.